Говоримо про 7-й пакет санкцій. От 6-й тільки затвердили, він тільки почав працювати, але вже треба готуватися і до 7-го. Так от, головне питання, яке зараз є, наскільки буде відчутним 6-й пакет і наскільки буде для Росії руйнівним 7-й? Власне, що вже Російська Федерація відчула, та Єва Путіна свідчить про те, що власне Російська Федерація не очікувала консолідованої позиції країн колективного заходу. Відповідно, 7-й пакет додасть певних негативних наслідків, в першу чергу вже не стримуючих, а взагалі руйнівних економіки Російської Федерації. Але, власне, я хотів би поговорити не про економічні санкції. Вчора з'явилася інформація про загибель генерал-майора Російської Федерації Романа Кутузова. Справа в тім, що за офіційною версією російської сторони він загинув внаслідок артобстрілу в районі селища Миколаївка Попаснянського району Луганської області. В той же час я хотів би нагадати, що 1-го числа права справа оприлюднила в ефірі загальнонаціонального марафону інформацію про те, що 30 травня в місті Луганську в кафе «Кавказ» по вулиці Леніна стався вибух. Внаслідок вибуху виникла пожежа, яка власне зруйнувала це приміщення. Під час вибуху в приміщенні знаходилися високопосадовці Російської Федерації. В цей же день була зафіксована евакуація власне на територію Луганського литовища. Зокрема, був зафіксований кортеж швидких допомог і два російських позашляховика. 15:32 з литовища Луганського аеродрому піднявся гелікоптер у напрямок Росії. Так от, скорше за все, йдеться про те, що генерал-майор Збройних сил Російської Федерації Кутузов був ліквідований внаслідок підриву рухом спротиву в місті Луганську 30 травня поточного року. Тобто нічого героїчного в його смерті немає? Коли наразі українські ЗМІ поширюють відвертий російський фейк, що він особисто піднімає в атаку бійців, це не відповідає дійсності. Скорше за все, це був не допалок, або він подавився шашликом в кафе «Кавказ». Не варто зробити з цього покидька героя і, відповідно, ну скажімо так, принижувати роль місцевого. Пане Дмитре, давайте ще трошки розповідно нашим глядачам, розкажемо про те, а хто був цей Кутузов. Він був головнокомандуючим, якщо так можна сказати, першим армійським корпусом так званого ДНР. Що це таке? Абсолютно точно. І тут я звертаю увагу, власне, на розбіжності в оцінках подробиці загибелі. Перша інформація була те, що він попав у засідку, власне, на трасі Ліщанськ-Бахмут. Це більш-менш би мало повідповідати дійсності. А наразі росіяни просунули інформацію, що він загинув, відповідно, поблизу селища Миколаївка Луганської області. Це не є зоною відповідальності першого армійського корпусу, так званої ДНР. Тому я звертаю увагу, досить уважно перевіряти інформацію, тим більше, що напередодні була поширена, знов-таки, з посиланням на пана Наливайченка, відверта фейкова інформація щодо поранення, власне, ватажка ДНР Пушиліна. Ця інформація не відповідає дійсності. Разом з тим, я хотів би зауважити, що це не перша успішна операція місцевого руху спротиву. Як раніше ми повідомляли, завдяки переданим координатам, власне, українськими збройними силами було нанесено вогневе ураження поблизу понтонних переправ, поблизу селищ Білогорівка і Серебрянка, і були знищені понтонні переправи. За оцінками американської сторони, це є однією з найбільш вдалих операцій періоду російсько-української війни 2022 року. Було знищено близько 100 одиниць бронетехніки і до однієї батальйонно-тактичної групи особового складу. Оце є ті наявні приклади, власне, діяльність на окупованих теренах Луганської і Донецької областей.